Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Презентація програми «Року бандури» в Тернопільській області приурочена столітньому ювілею від дня народження бандуриста. Музикознавця літератора Зіновія Штокалка відбудеться сьогодні в Українському домі «Перемога» о 15-й годині. Організовують його студенти та викладачі факультету мистецтв Тернопільського педуніверситету. Про це повідомив ректор навчального закладу Богдан Буяк. За його словами, Зіновій Штокалко народився 25 травня 1920-го в Бережанах. Він навчався у Львівському медичному інституті та в Мюнхені в університеті Людвіга Максиміліана. Емігрував до Америки у 1952 році. Там працював лікарем. Зібрав та опрацював понад 300 дум і балад, козацьких, стрілецьких, повстанських та інших пісень. Автор кобзарського підручника «Пісень і дум» історично-теоретичної праці про бандуру. Залишив звукозаписи козацьких та інших дум у супроводі бандури. Його концерти відбувалися в Україні, Німеччині та США. Сьогодні команди, які беруть участь у спортивно-патріотичних молодіжних змаганнях Кубок Шухевича, гратимуть в шахи. Про це повідомила організаторка турніру Романа Павлюк. За її словами, це один з 12 етапів змагань. Вчора в Тернопільській школі номер 23 відбулися змагання з настільного тенісу. Грали 9 команд, за словами Романи Павлюк. Це представники молодіжних громадських організацій та органів студентського і шкільного самоврядувань. Як змагалися учасники, Любов Гадомська бачила. Учасники турніру готуються до початку ігор. Назарій Федик на таких змаганнях вперше. Ми повинні пам'ятати, в першу чергу, це пам'ять, що колись був такий генерал, як Роман Шухевич. І молодь потрібно залучати зараз до таких розваг, таких турнірів, змагань. Це важливо. Це вже 5-й рік поспіль, як я беру участь. Цього року це щось нове, бо всі 5 минулих років не було тенісу, і я вирішив, що я теж можу спробувати себе в цьому спорті, адже я ніколи не грав теніс, тому буду старатися грати, може ще від когось виграю, може ще не я один такий, що не вміє грати, але надія є. Співорганізатор турніру Тарас Мартинів розповідає, у змаганнях беруть участь представники 6 молодіжних громадських організацій та 3 студентських парламентів. Кубок Шухевича – це змагання, щоб покликані, щоб об'єднати молодь, щоб познайомити молодь громадських організацій Тернополя, студентських парламентів, студентських урядів, щоб вони знали себе не лише як в звичайному житті, а випробували себе вже у турнірах спортивних і також інтелектуальних, тому що у нас на змаганнях є і інтелектуальні турніри. Це досить інклюзивні змагання, тому що навіть такі люди беруть в нас участь. За словами Тараса Мартинєва, учасники змагань отримають пам'ятні подарунки, медалі, а 3 переможців нагородять спеціальними кубками. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Спортивно-патріотичні змагання Кубок Шухевича розпочалися в Тернополі в суботу, 22 лютого, і триватимуть до 5 березня. Романа Павлюк каже, заснували Кубок у 2001 році. Мета змагань – об'єднати представників молодіжних громадських організацій Тернополя, а також вшанувати пам'ять командира Української повстанської армії Романа Шухевича, який загинув 5 березня 1950 року. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.